чи має право водій зупинитися в цьому місці. Згідно картинки, ми бачимо перехрестя. На перехрестях зупинка та стоянка заборонена, окрім як на Т-подібних перехрестях напроти бокового проїзду, при умові, що посередині є суцільна або подвійна суцільна осьова, або ж розділювальна смуга. Тобто водій червоного автомобіля міг би і не порушити правила дорожнього руху, якби ширина смуги була більшою. Тут же він порушує іншу вимогу. При зупинці на ділянці дороги, де відстань між його автомобілем або суцільною лінією дорожньої розмітки буде складати менше 3 метрів, зупинятись заборонено. Саме цей пункт правил буде порушувати даний водій, тому він не має права тут зупинятися.